Сьогодні в Австрії відбудеться засідання організації країн-експортерів нафти ОПЕК. Головна інтрига – чи знизять вони об'єм видобутку, щоб стримати падіння світових цін на чорне золото. Перед початком цього вирішального засідання відбулася низка зустрічей. У вівторок три країни, які не входять до ОПЕК – Росія, Венесуела та Мексика – намагалися переконати одну з ключових учасниць організації про лобіювати обмеження видобутку. Нагадаю, це критично важливо для Москви, адже падіння цін відчутно б'є по російській економіці, великою мірою зав'язані на нафтовій промисловості. Втім, від Саудівської Аравії отримали ввічливу відмову. Напередодні тему окремо обговорили країни Перської затоки – Саудівська Аравія, Кувейт, Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Їхня спільна позиція – обмежувати видобуток нафти не слід. Тож експерти вважають, що таке ж рішення сьогодні ухвалять і на засіданні ОПЕК, а нафта і надалі дешевшатиме.